видання «Блік» із посиланням на швейцарський департамент закордонних справ пише, що уряд Швейцарії проведе дводенну конференцію високого рівня щодо врегулювання війни в Україні. Це саміт миру на курорті Бюргеншток поблизу міста Люцерн, і він має відбутися 15 і 16 червня. Зустріч має стати такою собі платформою для діалогу на високому рівні про шляхи досягнення всеосяжного, як пишуть, справедливого і тривалого миру в Україні на основі міжнародного права і статуту ООН. Принаймні про це таким чином і в такому контексті пише Швейцарське міністерство закордонних справ. Конференція повинна створити спільне розуміння рамок, які сприятимуть досягненню цієї мети, і вона також повинна розробити конкретну дорожню карту для участі Росії у мирному процесі. Але, як вказує департамент закордонних справ, є ще багато невідомих моментів. Насправді, поки що не ясно, які країни візьмуть участь у цьому саміті. Очікують, що запрошення надішлють різним державам. Загалом їх там має бути від 80 до 100. І на цьому фоні також Швейцарія не надсилала, наприклад, запрошення для Росії для участі в саміті миру щодо України. І в будь-якому випадку росіяни кажуть, що вони не приймуть це запрошення і не приїдуть на цей саміт. Про це російському пропагандистському агентству РІА Новості заявив прес-секретар посольства Росії у Берні Владимир Хохлов. Він каже, що швейцарська сторона не направляла Росії запрошення на цей саміт і каже, водночас наша позиція дуже добре відома. Навіть в разі отримання запрошення на подібний захід російська сторона його не прийме. І додав, що ідея мирної конференції, що посилено просувається організаторами, неприйнятна вона для Росії, оскільки йдеться про черговий варіант продавлювання нежиттєздатної формули миру, яка не враховує російські інтереси. Оце офіційна позиція російської сторони, яка, як я нагадаю, у черговий раз заявила, що вони не згодні до якихось переговорів, до мирного вирішення і врегулювання цієї війни, і врешті в односторонньому порядку, скажімо так, постійно говорять про те, що якісь російські інтереси там не враховуються. Наш президент на днях повідомив, що деякі представники континентів передадуть Росії розроблені ініціативи на інавгураційному саміті миру. І там будуть певні деталі цього мирного плану. Зеленський пояснив, що Росії не буде на саміті, бо, каже, нам треба, щоб росіяни нічого не заблокували. Президент при цьому допустив, що за підсумками цього саміту у Швейцарії будуть готові деякі пункти плану із деталями, що робити далі, а після того буде підготовлений весь загальний план, тобто загальна його картина, як, в принципі, рухатися у подальшому. В основі обговорень буде формула миру президента Зеленського. Далі зацитую його слова. Звісно, деякі сторони переговорів, деякі представники континентів представлять цей план російським представникам. Але тільки після того, як ми дійдемо спільної думки, сформуємо спільну точку зору країн, які дійсно хочуть миру. Не просто розмов, а справжнього миру. На уточнюючий коментар про те, що Зеленський обіцяв не сідати за стіл переговорів з Путіном, він відповів, що Путін вбивця і вбив багато наших людей. І при цьому додав, що якщо йдеться про переговори на платформі саміту миру, то, думаю, ми знайдемо інфраструктуру або деякі можливості для переговорів із тими чи іншими представниками. Такою ситуація є на цей момент, але, до речі, стосовно перемовин і мирного плану чи мирного врегулювання війни в Україні, то канцлер Австрії Карл Негаммер переконаний у тому, що для того, аби припинити війну в Україні, Росії необхідно посадити за стіл переговорів. Про це він заявив у своєму інтерв'ю виданню «Зайт». Очільник австрійського уряду зазначив, що війну в Україні можна закінчити лише через діалог з Росією. Тому переговори, як він каже, з нею неминучі. І додає, навіть не додає, а наголошує, що без Росії не може бути миру. Він висловив занепокоєння тим, що ця війна має потенціал стати більш масштабною і неконтрольованою, ніж вона є на цей момент. І каже, спочатку йшлося про підтримку боєприпасами, оборонним озброєнням, потім було багато табу, які раптом перестали бути табу, тож відправляють уже танки,
А тепер винищувачі. За його словами, після війни буде важливо знайти спробу знову порозумітися один з одним, але додав, що мир також має підтримувати і український народ. Каже, що Україна зазнала вторгнення, а це означає, що це може спрацювати лише за участю України. Ну і знову ж таки, це важко зрештою буде досягнути цього, враховувати якусь думку Росії, яку насправді враховувати не треба, тому що це країна-агресор, яка і розв'язала цю війну, наймасштабнішу війну в Європі з часів Другої світової війни, і зрештою продовжує досягати своїх цілей Росія якраз таки шляхом терористичного тиску і терористичної дії, щоденними обстрілами критичної інфраструктури, щоденними обстрілами цивільної інфраструктури, незліченними кількостями порушення Женевських конвенцій, прав, звичаїв і правил ведення війни. І от цю, скажімо так, це формування наші союзники і партнери закликають посадити за стіл переговорів. Те, що переговори будуть у майбутньому, це беззаперечний факт, тому що будь-яка війна ними закінчується. Але сідати за стіл переговорів зараз, очевидно, на умовах Росії, тому що росіяни чітко заявляють, що їхні інтереси не враховуються, і вони, зрештою, ніби й готові сісти за цей стіл переговорів, але тільки на своїх умовах. Для України абсолютно неприйнятно і абсолютно невигідно. Зрештою, цю ситуацію зможе змінити у тому числі закон про мобілізацію, про який ми з вами говорили минулої інформаційної години.